Поразка на зборах у Закарпатті. Товариський матч Волині і ЗФК Львів закінчився з рахунком 3-4. Перший гол луцький клуб забив на 21-й хвилині матчу. Гольовий момент реалізував Дмитро Козьбан. Ще один гол забив Денис Кожанов головою після подачі кутового. Останній м'яч у ворота суперника за форвардом, який наразі перебуває на перегляді у команді. Втім, лучанам так і не вдалося відігратись, тож супернику вони забили на один гол менше, аніж пропустили. Наразі Волинь перебуває на зборах в Ужгороді разом із тренером Андрієм Тлумаком. У прес-службі клубу кажуть, що протягом перших днів зборів команда втратила декількох гравців через травми. Вони будуть відновлюватись до початку чемпіонату. Наступний матч хрестоносці зіграють із закарпатською командою «Минай» 8 липня. Крім цього, на футболістів чекають ще два матчі з угорськими клубами. Додому Волинь повернеться 14 липня, одразу після останнього поєдинку.